в єдних територіальних громадах для того, щоб ми могли побудувати саме нові амбулаторії для сімейної медицини. По тих об'єктах, які сьогодні є, я думаю, що до кінця року вони всі будуть закінчені. Багато там різних моментів, нюансів. Як правило, ми працюємо тісно з Мінрегіоном і в телефонному режимі, і так безпосередньо зустрічаємося, говоримо про те, які в нас є проблеми. Дуже важливо, колеги, щоб ми всі зрозуміли по реформах, які будуть проходити на вторинному рівні. Ви, я думаю, всі знаєте кошти, які сьогодні йдуть. Є багато, це стосується районних лікарень, як правило, ті районні лікарні, які сьогодні є в об'єднаних територіальних громадах. Такі лікарні, які, наприклад, взяти Вишневець, Озерна, там далі Мельниця-Подільська, тобто громади, які прийняли рішення на утримання саме таких лікарень. Ми бачимо, що бюджет закладений тільки на перший квартал, це кошти медичної субвенції. З квітня місяця 2020 року йде нова система оплати. Це 60% це кошти, які будуть проплачувати за рахунок медичної субвенції, і 40% потрібно буде закладам заробити по наданню тої чи іншої медичної послуги. На сьогоднішній день, я думаю, що ви всі знаєте, про те, що сьогодні ми не маємо ще до кінця розрахунку медичної послуги, але я переконаний, що до кінця року буде такий розрахунок, хоча є проєкт медичних послуг, і кожен, хто хотів би, скажімо, десь вирішити питання, чи врахувати ті чи інші напрямки, за які будуть безпосередньо отримувати кошти, заклади охорони здоров'я, де найбільше оплачувані кошти, ті послуги можна переглянути на сайті Національної служби здоров'я.